Тяжкий квартал. Так у компанії «Нова пошта» називають майбутній стан справ у квітні, травні та червні. На ці місяці власники компанії, бізнесмени В'ячеслав Клімов та Володимир Поперешнюк, роблять невтішні прогнози через додаткові витрати під час пандемії. Про це вони повідомили у відкритому листі до співробітників компанії. Основними проблемами називають можливе скорочення виплат працівникам та робочих годин. Компанія розглядає сценарій зниження обороту в другому кварталі. При цьому витрати будуть рости, оскільки нам треба забезпечувати безпеку клієнтів і співробітників в умовах епідемії. За словами керівництва, на такий крок їх підштовхує довготривалий карантин та зменшення попиту на послуги компанії. Однак бізнесмени ще не певні, що сценарій кризи точно справдиться. Застосовувати ці зміни чи ні, будемо вирішувати за результатами тижня та інформувати вас. Ми дуже сподіваємось, що уникнемо будь-яких скорочень виплат. Однак хочемо, щоб ви були до цього готові. Економісти ж прогнозують своє. Кажуть, що компанія могла б оминути скорочення виплат, якби мала власний стабілізаційний фонд. І якщо б держава підтримала бізнес в умовах низького попиту. У різних компаній різна ситуація, тому одні такі резерви формують, другі не формують. Там же питання і розміру цих резервів. Вони не розраховані на те, що у вас виникають блокади діяльності вже протягом там, півтора місяці. А ми зараз можемо зіштовхнутися, що влада, зайшовши в раж цих обмежувальних заходів, може продовжити карантинні свої обмеження, тим самим паралізуючи все і вся. Відповідно, доходи фактично втрачаються чи повністю, чи майже повністю, а при цьому видатки все рівно залишаються. Та що робити за умов відсутності додаткової фінансової подушки, у експертів одна правда – економити на працівниках. Кажуть, якщо держава не може підтримати підприємця у бізнесі сфері послуг, це єдиний вихід у форс-мажорній ситуації.